той міф, який насаджують росіянці, що Одеса – це російське місто, це маячня. Одеса ніколи не був російським містом. Тут знищували все українське 200 років. 200 років тут вимивалося все українське. Одеса постійно хотіла бути якоюсь, типу, окремо. Тут, так, ми в Україні, ми хочемо бути в Україні, але, так, будь ласка, не чіпайте нас. 2 мая Одеса відстояла свою волю і свою свободу. Які глобальні процеси відбуваються в країні, я буду стояти в стороні? Ні. Але ми точно ніколи не вибачимо Росії все, що вона зробила з нашим народом. Мені здається, що для всіх людей з ватними поглядами після 24 лютого в Одесі немає місця. Абсолютно. Мій найбільший страх, щоб ні в якому випадку це не переросло у формат 14-22 року. Втомилася від війни. Ну окей, піди помри. Ну, типу, піди закопайся, помри. Ну, ти втомився від війни. А що ти конкретно робиш? Одеса – то є місто, не звідки їдуть, а куди їдуть. Одеса – це привоз. Привоз – це наше життя. А одесити – це ті молекули, які то все спаювають, щоб життя вийшло. Бачите, який курдюк є файний. Чому той курдюк маленький, а той курдюк великий? Вони ще не великі. Ні, ну, з ріносом. А це різна порода. Яка смачніша? Це курдючний, ну, це так. Курдючний. Напівкурдючний. 50-50, так. О, 14 року держу позицію. Да, тяжко було спочатку, а потім просто. Тяжело мені, звісно, переходити на нашу співучу мову. Ну, я стараюсь і буду старатися. Головне не принуждати. А то ми самі потихонечку дісіти, будемо потихонечку йти і йти. Але вже дуже багато. Дуже багато розмовляти українською мовою. Да. Дуже багато всі намагаються, переходять потрошки-потрошки. Так, да, абсолютно вірно. І вже так. Ми вже як ми, а наші діти. Так, да, жаль, що моя Анюта тут нема. Вона нас спілкується українською мовою, просто я співучую. Так і є. Нашу Одесу треба беречь, лелеять і оберігати. Ми і займаємося. Дякую. І вам дякую. Дякую. Одесити – це різнобарвність. Одесити – це різні нації. Це сонце, це сміх, це вміння знаходити можливості, вміння робити бізнес, вміння бути підприємцем. Одеса – це найкраще місто у світі. Яскраве, європейське, українське, дуже перспективне. З культурної точки зору Одеса – дуже цікавий феномен. Це розвиток підприємництва, та інновації, і тут Одеса показує дуже цікаві приклади, тому що кожна етнічна нація мала свій вплив
на якісь нішу, бізнесову нішу. Наприклад, ми знаємо, що німці, їх було там 0.5%, але аптеки все були німецькі. Торгівля роздрібна. Євреї, безумовно. Зерно. Греки, італійці. Табак. Караїми. Там парфюмерія, щось. Французи, італійці. Той міф, який насаджують росіянці, що Одеса – це російське місто, це маячня, тому що Одеса завжди була антиімперське і антиросійське місто. Одеса була європейським містом. В тому місті живе 135 національностей. І що, вони всі русські? Ну, бред же. Это были события, которые не только переломные для Одессы, они были переломные для всей Украины. Что 2 мая Одесса де-факто провела референдум. Что Одесса – это Украина. Я его глубоко поважаю за то, что он сделал в 2014 году. Одессу не сдали, був спротив, и все в них вийшло добре. Тому Марку за це велике вдячність. События 2 мая начались на Александровському проспекті. Туди зібралось порядка 300-400 чоловік, людей, заточених на конфлікт, в броніках, касках, з дубинками, з огнестрільним оружием, як потім оказалось. Они пошли колонной на Соборную площадь, и там уже начались столкновения, потому что там уже была готова наша самооборона. Фактически до 6 часов в центре города, это часа 4, шли уличные бои с огнестрельными ранениями, с убитыми. Сотни людей было покалечено, скорые ездили, не справлялись. Шумно, мы пытались прорвать с блока, у них и оружие, и боеприпасы, и вся остальная. У них? Да. Четверо моих ранее. Контролировал ситуацию и, когда нужно, направлял кого-то туда, куда нужно. Да, мы прошли все этапы Майдана тут, в Одессе. Я своему человеку говорила: Дима, надо ехать до Киева. Он говорит: нет, все должны быть на своем месте. То есть, если в Одессе будут брать там еще Мирскую Раду, мы должны быть тут, чтобы ее отбивать. Ну, то есть, мы на том делали, что могли. Чтобы крутило. Не цепляют прапор там за российский. Блин, ну россиян, ну блин, ну и жодная реакция. Я непрерывно требовал от властей, чтобы они очистили это Куликово поле. Что невозможно, чтобы рассадник вот антиукраинского движения находился в центре города и, так сказать, такое кубло ФСБ. Я говорил, это приведет к беде. И мы пришли в Дом профсоюзов и решили его сносить. Они пришли в центр города, напали на мирных граждан, были разбиты, убежали в Дом профсоюзов. Ну туда, надо идти! Ребята, хорош! Хорош! А когда начался пожар, мы организовывали спасение этих людей. Мы не готовы были их простить и спасать, мы их
простили и спасали. Это, ну, это человеческие качества. Потому что когда люди кричат нас спасите, машут белым флагом, прыгают с огромной высоты, я жалею, безусловно, о жертвах 2 мая, я жалею. Это все равно у меня на сердце. Мне очень жалко, что там погибло вот этой чудовищной смертью много людей, которые были ни при чем вообще. До 2 травня було зрозуміло, що Одеса лишається українською точно. Я почала розвивати свою спільноту про українських, про української молоді достатньо давно. В 2009 році ми заснували вишиванковий фестиваль. Спершу це було типу таке маленьке невелике святкування Дня Незалежності України в Одесі, але останні роки перед повномасштабним вторгненням це величезний фестиваль, 4-5 днів, опен-ейр, приблизно там під 100 тисяч відвідувачів. Наталочка Мужарова – це свята людина, і я її дуже глибоко поважаю. І з такою людиною, як вона, я асоціюю наше майбутнє. Ми зараз знаходимося на Приморському бульварі, і саме ось тут починався вишиванковий фестиваль. Ми придумали основні ключові акції, які стали традиційними для вишиванкового фестивалю. Перша – це акція «Вишиванковий ланцюг». Всі вдягають вишиванки, йдуть до Приморського бульвару. І ми починаємо від Дюка будувати вишиванковий ланцюг вниз по Потьомкінським сходам до морвокзалу і назад. В цьому взагалі якась є певна магія, тому що всі суперрідні, всі важливі, ти всіх бачиш вживу, і ви ще й тримаєтесь за руки. Якраз буде історія про Дюка. Одягати Дюка у вишиванку ми придумали у 2009 році. Але нам це не дали зробити ці проросійські організації, які прийшли і фізично його обступили, цей пам'ятник, охороняли, щоб ми не споплюжили честь Дюка Дюрешельє, засновника Одеси, своєю ужасною вишитою рубахою. Проросійська настроєна молодь підтримали комуністи та просто одесити, не згодні з радикальними настроями націоналістів. Ми любимо Росію, Україну, Білорусію, Казахстан і хочемо, щоб вони були вместе. Росія! Росія! І після того, як відбулася Революція Гідності, ми вирішили, що, здається, саме зараз, саме час одягнути Дюка у вишиванку. І я стояла і думала, Боже мій, як ми змінились. Ну, для це просто мурашки по шкірі, коли відбувається цей момент одягання вишиванки на Дюка нарешті в Одесі і ще й безпечно. Це було дуже вражаюче, чесно. Питання українізації одеситів і Одеси – це стало питанням безпеки. Вона стала базовим. В Одесі все більше стали розмовляти українською мовою. І ще там 2 роки тому назад, коли ти сідаєш там в машину чи в маршрутку і ти кажеш українською мовою, до тебе в 90% питання приходить, типу, а звідки ви? А звідки ви до нас приїхали? Ти такий, та з Таїрова я приїхала до вас, ну типу. Насправді зараз дуже круто і дуже приємно чути, як багато молодих людей вже повністю перейшли українською мовою, спілкуються повністю. Я постійно розмовляв російською мовою. Я тільки зараз перейшов на українську. Це не так, як було раніше. Яка різниця, на якій мові ти розмовляєш? Я постійно питаю, добре, якщо яка різниця, тоді якби вся Україна розмовляла українською, було б те, що відбувається зараз? Ну, не було. Ідентичність одеситів – це також… Є дуже таке погане поняття, що типу Одеса це там, типу, мішка япончик, або ось ці всякі ситуації, типу, мутитися і робити неправильний бізнес чи ще щось. Коли ми говоримо про те, а що робити з міфом, то нам треба давати тоді оцінку, наскільки він є для нас важливим і для чого. Ми хочемо щось зберегти, а чогось позбавитися. Тому можна розширювати,
ідею міфу, і ми маємо дати жити і жулікам, і тим, і тим, і тим, і тим. Тому що насправді, якщо ми повернемося до одеського міфу, який був до бандитського, то вийде так, то вийде так, щоб було все здорово. А потім прийшли хто? Прийшли росіянці та комуняки, відібрали в нас це. І ми хочемо подолати комуняк та росіян, щоб повернутися до тої Одеси, зробити, да, того, щасливе місто, яке вміє заробляти гроші, і відкритий порт. Да, так і, от, оце і є та трансформація, яка можлива. Просто ми маємо трошки її прокомунікувати. Тому що насправді люди були щасливі не тоді, коли вони асоціювалися з якимись бандитами, а тоді, коли вони могли покращити свій побут. Ну, от я входжу до історико-топонімічної комісії міста Одеси. Майже кожен день ми займаємося тим, що даємо оцінку нам залишати оцей топонім, цю назву, або прибирати. На кого ми будемо це змінювати? Чому ця постать вже не може залишатися в міському просторі? В Одесі 2130 вулиць, нам треба перейменувати десь біля 500. Ми повертаємо прізвища українців, великих українців, в першу чергу одеситів, які були пов'язані з Одесою, або інші українські назви. І у нас на сьогодні біля 80 назв ми повернули, пов'язаних саме з українською історією, з українськими військовими, там, вченими, музикантами. Можливо, є якась категорія людей, які тільки після лютого 22-го року вони зрозуміли, що з Росією ми ніколи не будемо поруч, і треба чітко обирати свій український вектор існування, свій український вектор культурного розвитку. 2 травня – це такий півкрок до того, щоб всі визначились, і 24 лютого – як же фінальна точка. Мені здається, що для всіх людей з ватними поглядами після 24 лютого в Одесі немає місця. Абсолютно. Почалась війна в Україні, і дуже багато людей з бізнесу або просто з якихось професій, вони почали брати на себе відповідальність за те, що коїться в суспільстві. Наприклад, більшість одеситів включились на початку війни саме в приймання внутрішньо переселених осіб. Здравствуйте. Хто он? Для тебя. Кто он? А я говорю, що он сказав? Я говорю, он кричав: "Командирники, що?" Це один з стовбів, на якому трималася Одеса, з точки зору волонтерського напрямку. Вони ж започаткували та відкрили один з найбільших волонтерських центрів в Україні. Ні, ми дуже розуміємо тут. Дуже. Мені з ним легко, бо ми з бізнесу оба. Ми все строїмо як бізнес. Так, у нас одна цель. Це перемога. Наталя Богаченко – це людина з максимальною, можливою, емпатією. Вона хоче допомогти всім і кожному. І вона це робить так, ну, настільки широ, що я захоплююсь цими властивостями її. Все, що рохли, погрузчики – все це донор. Все, донор. Стілажі. Ну, це моє місце. Вже 1,5 року. Тут живу я. Дай Бог, щоб ми не пережили цього. Як це статися без дому, без квартири, без рідних своїх. Многі приїхали в неповному составі сім'ї, бо погибли рідні.
мамі. У нас була така історія, коли приїхала жіночка. Скільки у вас дітей? Ну, щоб не мати скільки буде гігієни там. Вона говорила, ще говорить, двоє. Було троє. Одна дитина погибла при бомбіжці. Що відрізняє нашу волонтерську ініціативу від інших? Це те, що я все моє життя був підприємцем і займався дистриб'юцією. Що таке дистриб'юція? Ми десь знаходимо, що нам потрібно, кому потрібно нашим клієнтам, привозимо на склад. І потім там оптом і в роздріб ми розвозимо, розпродаємо. Ну, насправді це і є те, що роблять волонтери. І тому я фактично інтерполював всі бізнес-процеси, яким я звик і з яким я працюю, в волонтерський центр. На сьогодні у нас в базі, у нас є електронна база, яку ми ведемо. У нас 197 тисяч сімей переселенців, які пройшли через наш волонтерський центр. Ну, це серце нашого центру. Тут склади наші з допомогою, яку ми видаємо переселенцям. На сьогоднішній день ми видали допомоги без речей. Без речей, мабуть, 3 мільйона. 3 мільйона кілограм. Треба казати, що ми дуже вдячні кожному донору. Ну, кожного. Бо наша нагорода за самий великий волонтерський центр – це їх нагорода. Ми тільки ті руки, які передаємо допомогу, це все вони. Люди знаходили у волонтерстві у цій допомозі не те, що безпеку, але вони якось своїми діями відключалися від інформаційного фону. Тобто все погано, нічого не зрозуміло, але ти щось робиш, і це тебе трохи заспокоює. Ми почали виробляти бронеплити для наших захисників, шити плитоноски, зробили 5 тисяч бронежилетів десь з квітня по червень місяць. З цього народився фонд. Спочатку це були якісь деталі, які ми могли тут організувати. Потім все більше і більше займалися більш такими складними речами. Ми познайомилися з хлопцями з Національної гвардії України в Одесі. Я з ними з'їздив на фронт, на запорізький напрямок, подивився, як вони працюють з піввідронами. І після цього ми прийняли рішення, що треба це робити більш системно, з бізнес-підходом і масштабно. Ось, разом з НГУ почали робити наше перше виробництво. Вийшли там на 300-400 одиниць щомісячно. Наразі там ми збираємо десь 4-5 тисяч дронів щомісячно. Дуже хотілося, окрім допомоги з військовими і роботи з військовими, працювати з суспільством. Я обожнюю історію, і я знаю, наскільки і як працює історична пам'ять, що люди з часом забувають про те, що стається. Тобто люди звикають. Ми з Сашою та з Миколою Вікнянським і з Михайлою Ревою, звичайно, організували захід. Це була виставка, яка проводилася в Одеському художньому музеї. Михайло показував свої роботи, тобто свої скульптури, свої картини, своє переживання від того, що сталося, як Росія впливає на Україну. Хотелось кричать об этой несправедливости. Ну вот поэтому я начал думать, но как скульптор я понимал, что формы, которые рождают зло, они своего рода уникальны. Thank you.
Первая как раз скульптура родилась, когда я ехал вот из Бучи на поезде. И в этот момент позвонила моя дочка из Киева и сказала: «Папа, там бомбят нашу дачу». И правда, там был ракетный удар. И большая дорогая ракета прилетела в это место, где отдыхают и гости нашего города, и мы все. И эту дачу мы всегда называли «территорией любви». Мы, соседи, собрали осколки этой ракеты, привезли мне, и так родилась первая скульптура. Да, ми назвали цей проект «Дослідження зла», тому що ми саме досліджуємо, він як митець досліджує форми, як це таке можливо, щоб таке зло з'явилося на тому світі. Ми маємо це показати європейським лідерам думок, німецьким, наприклад, політикам, журналістам, письменникам, режисерам. Донести це через мистецтво, донести це іншим шляхом, щоб ми могли отримати все більше там установок ППО для захисту нашого неба чи будь-якої зброї, яку може нам дати світ. Ми, коли почали проєкт ЮНЕСКО, ми ще не знали, чи Одеса висте, і чи Одеса не буде захоплено, і чи Одеса буде зруйновано або не буде зруйновано, ще ніхто не знав. Тому ми чіплялися за кожну можливість, як зберегти. Якщо вони будуть руйнувати те, що входить до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, то це буде військовий злочин проти культури, проти культури високого рівня. Зараз ми стоїмо біля будинку, який був не зруйнований на 100%, але дуже сильно пошкоджений. І зараз, після того, як він став об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, ми з тобою знаємо на 100%, що воно буде реконструйовано. Країна була настільки цікава, що будь-яка міжнародна інституція, вона хотіла якось докластися до теми України. І коли ми зрозуміли, що саме зараз ми можемо використати цей інструмент, але це буде шанс для Одеси змінитися, коли війна закінчиться. Я дуже гордий, тому що я знаю, що ми зробили вектор розвитку Одеси у правильному напрямку. Одеса буде потрошки становиться такою красунею, як вона має бути, і це дуже для мене важливо. Те, що пройшло 24 февраля, це взагалі, це обрушення всього. Те, що пройшло, простити не можна. І, я, наприклад, нікому не збираюсь прощати своїм родственникам, які залишились там. Ми назавжди будемо пам'ятати, хто головний ворог для існування нашої нації, нашої країни, держави. Ми назавжди будемо пам'ятати всі трагедії, які пережив кожен з нас. Неважливо, це була евакуація. Це була там бомба, яка впала біля дому і вбила когось з близьких. Або це там для хлопців, вони ж ніколи не забудуть все, що відбувалося з ними на фронті. Втомилася від війни. Ну окей, піди помри. Ну, типу, піди закопайся, помри. Ну, ти втомився від війни. А що ти конкретно робиш? Ну, типу, це не спринт, це марафон. Тобто, ти маєш, як і в будь-якій ситуації в своєму житті, розподіляти свої ресурси. В тебе ти повинен до цього відноситися системно. От, ну, типу, я також втомилася, але нічого, випила таблетку успокоїтельного і далі працюємо. Я навіть так собі думала, якийсь би я хотіла відпочинок, щоб дійсно відпочити. Що це буде? Я не знаю. Хто крім нас, ніхто це не зробить. Тільки ми це зможемо зробити. Завдання зараз вибити зуби і переламати кістки імперії настільки, щоб вона або загнулася, або довго канала і не могла лізти до нас. Це завдання для ЗСУ, для нас всіх. Якщо ми не переможемо, ми зникнемо з вами. Нас просто з вами уб'ють навіть за це інтерв'ю.
вони його знайдуть і вони нас уб'ють. Тому, якщо ви хочете, щоб це інтерв'ю, і ми там продовжили спілкування навіть за чашкою кави там, наступного літа, нам треба перемогти.